прапор з підписами захисників 33-ї окремої механізованої бригади закарпатські волонтери вручили ліцеїстам Ужгородського ліцею номер 3 за їх активний внесок у перемогу України. Діти після навчання та у вихідні дні долучаються до збору коштів на дрони. Нам це дуже сподобалось, бо це як автограф від дуже талановитих людей. І нам приємно, що нам такі люди, які захищають нашу країну, нам дарують такий підпис. Дуже приємно. Ми хочемо щиро вам подякувати за вашу службу, за вашу відданість, за вашу величезну працю та жертованість. Ви дійсно робите дуже великий вклад заради безпеки нашої країни та незалежності. Ви справжні герої, які надихаєте всіх людей своєю надзвичайною силою та мудрістю. Ви є прикладом для усіх українців. Вирішив, що це мій долг – допомогти нашим солдатам. Це менше, що я можу зробити для них. Поняв одразу, що це треба, і якось через себе це кричав. І, людям це подобалось. Майже багато зібрав. Дуже допомагала, також моя сім'я дуже приєднувалася до цього. І далі, коли я перші рази була, мені трошки навіть важко було, але з часом, звикаєш до цього, що ти можеш звертатися до людей, і люди, віддають свою, віддають свої кошти, тобто маємо якусь ту віддачу. І справді це для мене це було дуже радісно, коли я навіть бачу, що, наприклад, підлітки, у яких і так, може, будуть якісь то проблеми з грошима, але вони все одно стараються допомогти. Якщо ми будемо разом, то, звичайно, ми обов'язково переможемо. Напрямок «Дрони» з поетичною назвою «Рій» реалізує закарпатські волонтери спільно з Ужгородським ліцеєм номер 3. Це дрони, на які конкретно волонтерили гроші ці діти. Вони не сиділи в тіктоці вдома в телефоні, вони йшли, ставали скринькою і кожну суботу по кілька годин. Усі класи по черзі. Три зміни протягом дня. Щосуботи закривають ліцеїсти, волонтерячи у торгових центрах Ужгорода. Це не тільки додаткові кошти на придбання дронів, що дуже важливо і потрібно для фронту, а й свідома позиція долучитися до захисту у такий спосіб батьківщини та наближати перемогу. Це відчуття і це виховання їх в цьому процесі дуже важливо для нашого майбутнього, тому що заради них наше покоління зараз старається це все зробити. Ми дуже раді, що у них в очах видно цей вогник і це бажання, і вони долучаються і до інших наших заходів. Справу, яку вони роблять, справу, для якої вони збирають ці кошти, є правильна, благородна і чесна. До слова, волонтери збирають дрони самі. Налагодили процес січня цього року. Вже 300 дронів передали захисникам. Суть і зміст дуже ефективний, тому що по фіналу знищуються наші вороги, їхня техніка. І це дуже важливий фактор того, що школярі, пересічні громадяни, які відвідують наші торгові центри, донатять кошти на ці важливі пташки, вони фактично на даний момент є масовою зброєю і зброєю масового знищення ворогів. Юні волонтери зібрали вже понад 500 000 гривень, а це 30 дронів, які відправили на фронт саме від ліцеїстів. Активні діти й в інших напрямках. І наша батьківська громадськість, і наш вчительський корпус – це ті люди, які розуміють, що або ми на фронті, або допомагаємо фронту. І відповідним чином також налаштовані наші учні. Це і вироблення окопних свічок, який тільки за цей навчальний рік ми зробили біля 3000. Це і плетіння маскувальних сіток, це і чергування у лікарнях, це і збирання коштів на благодійних ярмарках, це і постійна допомога. Символічно дрони підписують, а ще волонтери часто фотографують дітей, знімають відео під час волонтерства і надсилають захисникам на фронт. Це дуже підіймає бойовий дух, адже саме за таке майбутнє покоління і воюють.